Футбольне поле із сучасним покриттям, ігрові майданчики та комфортні трибуни. Так перетворюють стадіони у містах, селищах та селах Дніпропетровщини. Ще один об'єкт, який нині відновлюють – півстолітній металург у Новомосковську. Це дасть можливість цій громаді розвивати спорт, тому що спорт – це життя. І нам дуже буде приємно, що нарешті в Новомосковську з'явиться свій відроджений стадіон «Металург». Стадіон збудував ще у 1974-му Новомосковський трубний завод. На цьому місці грала команда «Металург», а ще молодіжні команди футбольного клубу «Дніпро». В 95-му году играл местная команда «Металург» Новомосковська з «Динамо» Києвом на 1-16 кубка фіналу України. Дуже запомнився этот матч. Нашу проиграли 3-0, но был стадион забитый, у нас было 8 тисяч зрителей на этом стадионе. Як згадують місцеві, були часи, коли стадіон «Металург» був найпопулярнішим місцем у Новомосковську. Окрім змагань, там влаштовували фестивалі, відзначали міські свята. Цей об'єкт представляє для Новомосковська собою не тільки спортивний майданчик, але і масові такі заходи, як День міста, різні флешмоби проводились в нас саме тут, саме на цьому стадіоні. Ми приймали тут фестиваль оркестрів з усієї України. Нині спортивні арені повертають колишню славу. Після реконструкції на стадіоні буде футбольне поле з натуральним газоном. Підрядники вже підготували основу для сучасного покриття. Крім того, облаштують професійні бігові доріжки, майданчик для воркаута та поверхню для стрибків. Ми тренуємося в залі і тренуємося в лісу тут за мостом. Ну, как говорится, лес – это одно, а стадион – это другое. Это все и цивилизованное, и удобное, и покрытие есть. Установлять і трибуни на 1500 глядацьких місць. У підтрибунних приміщеннях будуть роздягальні та душові. Східну трибуну підрядники вже звели, західну – будують. Усі роботи – частина президентської програми «Велике будівництво».